Дів 10 тому викладає якийсь героїчний пост про те, що ми там десь якісь машини купили, чергові комусь віддали. І ставлю такий епіграф із Павла Григоровича Тичини, із хрестоматійного віршу «Мого радянського дитинства». Ви цього не знаєте, слава Богу. І тож нехай, та нехай собі як знають, божеволюють, канають, нам своє робить. Ну, такий вірш, який ну, не можна бути, будучи українською дитиною, не можна його не знати. Ось, є такий, значить, вірш, який я викладаю, там далі якийсь пост, і тут на мій день народження. Петро Олексійович вкладає вітальний пост. А він мене вітає, його вітає, ми з ним такі друзі. Так от, він з ножем, я з ножем. Я це сказав, да, що ми друзі з Петром. То всі знають. Все, Фейсбук два дні можна не заходити. Тобто питання, за кого голосував, можна не задавати. Ні, правда? І за кого буду, ні, теж, за Гриценка. Можна, теж можна. Ти в якійсь мірі теж гетьман. І, коротше, Петро Олексійович, ну, вірніше, його, мабуть, служба. Я ж не знаю, хто там у нього пише, насправді. Ой, ніж випав. Блін. Ти серйозно? Це, до речі, ніж Порошенка. Так. І так я попалився, слухай. Перед концертом в Бриховицькій є ліс на гриби, правильно? До речі, цей жарт, який не жарт, цей ніж називається грибничок. А це Юля Різничок. І, коротше, історія така, що, значить, на мій день народження Петро Олексійович пише вітальний пост, який починається цитатою. Та нехай собі як знають, божеволюють, канають, нас і робить, як писав наш великий сучасник Сергій Вікторович Жадан. І я такий думаю, це зараз йому дякувати якось. Ну, треба гарно подякувати. Да, ну, тут вже вірш Тичини. Ну, дякувати йому за це не годиться. Вказати йому, що це вірш Тичини, таке, типу, він мене дякує, бо та що ж, хто ж так дякує. Або ти йому відповів, як казав Петро Олексійович, як сіяють вітрини, як сіяють квартал. Коротше, таке. Ну, ввечері він зняв це вітання, але було приємно. Так. Ну, ви один одного вітаєте з Порошенком з днем народження, але так не переписуєтесь, що там, як... Ок, добре. Плани на вечір. Він питає, що по русні.